Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Плюс 3. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили 3 нові випадки коронавірусу. Одного спецквитка не досить. Цими вихідними для проїзду у громадському транспорті Дніпра потрібна ще й довідка з роботи. 10 хвилин про любов. У Дніпрі зняли короткометражку про взаємини підлітків в умовах карантину. Тренування в залі на паузі. Як професійні спортсмени та аматори підтримують форму під час карантину? Про це та інше більш детально. У Дніпропетровській області обстежили на COVID-19 понад 1600 людей. Недугу виявили у 74 мешканців області. З них 8 вже подолали хворобу, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Щодня ПЛР-дослідження проводять обласний лабораторний центр і лікарня імені Мечникова. За минулу добу коронавірусну інфекцію виявили ще у 3 людей – мешканців Кам'янського та Підгородного. У базових лікарнях міста Кривий Ріг і Дніпро перебуває 45 пацієнтів. Із них з підозрою чекають результатів лабораторних досліджень. Це 21 пацієнт і 24 пацієнти з лабораторно підтвердженим діагнозом COVID-інфекції. Тобто ми бачимо, що у нас із 74 24 лише перебуває у лікувальних закладах. Сотню захисних костюмів та 150 літрів антисептику отримала 21-ша лікарня Дніпра. Це одна з 18 госпітальних баз регіону, яка сьогодні приймає хворих на COVID-19. Внесок в укріплення антикоронавірусного фронту робить партія «Європейська солідарність». Це вже другий транш допомоги медзакладу. Нещодавно лікарні передали ще й обладнання. Подробиці далі у сюжеті. Інфекційна лікарня номер 21 у Дніпрі – одна з найперших у регіоні почала приймати хворих на COVID-19. На коронавірусній передовій – медики. Вони віддано протистоять хворобі та рятують пацієнтів. Серед тих, хто дбає про лікарів і допомагає їм не заразитися, і партія «Європейська солідарність». В якості меддопомоги – сотня захисних костюмів та 150 літрів антисептику. Народний депутат Михайло Забродський переконаний – це те, що завжди стане у пригоді медикам. Звісно, цього, мабуть, замало для того, щоб повністю подолати спалах коронавірусу, зокрема в місті Дніпро. Але в будь-якому випадку вважаємо, що наш скромний внесок в загальну справу буде доречним. Ми вважаємо за честь і за наш громадський обов'язок. І політичний обов'язок в цій ситуації – підтримати такі лікувальні заклади, які зараз знаходяться в буквальному сенсі цього слова на першій лінії боротьби з цією небезпечною хворобою. Наразі в медзакладі на лікуванні 16 пацієнтів, 17 очікують на результати досліджень. Лікарі кажуть, постійно контактують із хворими, тож у засобах індивідуального захисту та дезінфекторах велика потреба. Їхній запас закінчується швидко. Це будуть комбінезони біозахисту, які дозволяють заходити в зону ризику зараження коронавірусною інфекцією. Відповідно, вони захищають на 100% наших працівників від зараження коронавірусною інфекцією. В каністрах знаходиться спирт вмісні, антисептики, якими будуть обробляти руки наші лікарі і медичні працівники, а також будуть оброблятися поверхні, на яких може знаходитися вірус коронавірусної інфекції. Це вже другий транш допомоги медзакладу. На днях «Європейська солідарність» передала лікарні обладнання, яке допомагає визначити рівень кисню у крові пацієнтів. В ближайше час, скоріше всього, будуть там і маски, і перчатки, і захисні костюми. Безусловно, будуть і антисептики. І ми плануємо це робити як можна чаще в усіх лікарнях, в яких нуждається дана допомога. Окрім гуманітарної допомоги медикам, партія «Європейська солідарність» разом з фондом Петра Порошенка дбає і про пенсіонерів та малозабезпечених. В умовах карантину їм прямо додому доставляють продуктові набори. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
Подбай про самотніх. У Кам'янському про пенсіонерів на самоізоляції та про яких нема кому подбати, піклується Департамент соціальної політики міськради. Щоб оберегти літніх людей від коронавірусу, продукти їм доставляють по домівках. Допомагають оплатити комуналку, оформити субсидію та купити ліки. Подробиці в нашому наступному сюжеті. Ті, кому 60+, мають сидіти вдома на самоізоляції. Така карантинна вимога. Тому в Кам'янському організували підвіз харчів літнім людям додому. У цих соціальних працівників за планом 17 адрес. Перший продуктовий набір отримує Марія Астахівна. Пакетик ми вам привезли, гуманітарна допомога. У пакеті продукти першої необхідності – крупа, олія, сіль, чай та солоденьке. Так неожиданно, я ж сама. Дивляюся. А мені вистачає надовго. На місяця тричі, та й більше дати. Продуктова допомога дісталася й дому, де мешкають Любов Миколаївна та Микола Данилович. В один рік вони втратили двох своїх дітей і залишились на самоті. Пара ледве пересувається квартирою. І про похід до крамниці тільки мріє. Нікуди не виходимо. Я не можу. Оце ще скільки він іде, той карантин, то ще не. Ось таких самотніх пенсіонерів обслуговує пані Марина. Приходить до них кілька разів на тиждень, але на зв'язку цілодобово. Розповідає, під час карантину працює в посиленому режимі, аби у розпал пандемії в підопічних не виникало потреби виходити з дому. Основна наша ціль – це доставка продуктів, медикаментів, оплата комунальних платежів, уборка, приготувати кушати бабушкам. Іноді треба просто посидіти, послухати, поговорити, тому що у них, звісно, круг спілкування дуже вузький. Треба вислухати, треба вміти вислухати. Тільки в Заводському районі Кам'янського такі харчові набори отримає понад 1000 пенсіонерів. Наших пенсіонерів відправили на самоізоляцію. Це люди, які підвергаються болезні. Тому вони знаходяться вдома, а ми працюємо в усиленому режимі, забезпечуємо їх продуктами, медикаментами. Всевозможну допомогу їм предоставляємо. Через карантин у новому форматі змушені працювати і районні управління соцзахисту. Особистий контакт з клієнтами максимально обмежили. Департамент тимчасово припинив прийом громадян з соціальних питань. Робота в режимі здійснюється в режимі онлайн. Ми надаємо консультації в телефонному режимі, а також приймаємо листи, заяви в електронному вигляді та поштою. Нетермінові заяви можна залишати ось у такій скринці. У кого ж питання негайне, запис завчасно телефоном. У день приймають до 11 людей. Прийшла сюди, тому що кожні півгода йде перерозчет, як мама-одиночка. Записувалась в телефонному режимі, позвонилась, дівчатки сказали, що у них зараз вони немножко по-другому працюють, все через телефонний режим, міри безпеки, обов'язково перчатки, маска, ну, тобто, як і везде, режим карантину соблюдається. Карантин в Україні триває вже місяць. Через загрозу поширення коронавірусу Кабмін подовжив його до 24 квітня. Утім, коли саме сплине карантин, достеменно невідомо. В уряді кажуть, все залежить від рівня захворюваності в країні. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Заходи безпеки та запроваджені обмеження відкоригували і роботу судів. Вони не закрилися, засідання відбуваються. Але кожна справа розглядається в закритому режимі без присутності сторін, щоб убезпечити і людей, і суддів від інфекції. На сьогоднішній день суди працюють в звичайному режимі. Особа може звернутися до суду або особисто здавши заяву до канцелярії, або через електронну пошту, або через звичайну пошту. В будь-якому випадку ці заяви будуть прийняті і розглянуті судом. Одного спецквитка не досить. Цими вихідними у Дніпрі для проїзду у спецтранспорті буде потрібна ще й довідка з роботи. Додаткові обмеження запровадили з 13:00 суботи 18 квітня до 6:00 ранку понеділка 20 квітня. Відповідне рішення ухвалила регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки. У документі необхідно вказати назву організації, адресу, кому видана довідка та обов'язково день і години роботи.
Користуватися спецтранспортом можна буде за 2 години до початку робочого дня, що вказаний у довідці, та протягом 2 годин після закінчення роботи. Документ обов'язково треба засвідчити печаткою організації. За дотриманням правил стежитимуть правоохоронці. Електронний варіант довідки розмістять в телеграм-каналі Департаменту транспорту та на сайті міськради. Если ваше предприятие имеет безостановочный цикл работы, то есть мы говорим о хлебзаводах, о металлургических каких-либо предприятиях, которые не имеют возможности остановить работу своего предприятия, они должны выдать своим сотрудникам на святковые эти дни и вот эту вот справку. Она будет действовать непосредственно только на субботу, воскресенье и до 6 часов утра понедельника. Підозрюють у терактах. У Дніпрі СБУ блокувала діяльність злочинного угруповування, яке причетне до майже 18 терористичних актів у Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській та Полтавській областях. Їм закидають мінування і підпали житлових та комерційних будівель, в яких перебували люди. За попередньою інформацією, групою керував відомий кримінальний авторитет на прізвисько Арієць. Свою діяльність зловмисники координували з кримінальниками, підконтрольними російським спецслужбам. Під час обшуків у фігурантів справи СБУ вилучила зброю, набої, гранати, електронні та паперові носії інформації. Також чималу суму в гривнях та іноземній валюті. Все направили на експертизу. В аварії на Слобожанському постраждала дівчина. Дорожня пригода сталася на перехресті проспекту Слобожанського та вулиці Калинової. Там зіткнулися 2 автівки. За попередньою інформацією, БМВ рухався в бік кінотеатру, а Тойота – у бік проспекту Калнишевського. Свідки кажуть, водійка Тойоти проїхала на червоне світло. В результаті ДТП дівчина отримала черепно-мозкову травму. Її ушпиталили. Наркотики на 250 000 гривень. У Кривому Розі поліція затримала злочинну групу, яка виготовляла та збувала наркотики. Лабораторію облаштували в квартирі одного з наркоділків. Під час обшуків правоохоронці вилучили у зловмисників понад кілограм марихуани і метамфетаміну, а також зброю, боєприпаси, гроші та чернетки, що підтверджували злочинну діяльність. Речові докази направили на експертизу. Затриманим загрожує від 6 до 10 років життя за ґратами. У Кривому Розі спіймали містянина на незаконному алкогольному бізнесі. Поліціянти вилучили у 36-річного чоловіка обладнання для виготовлення фальсифікату майже на 3 тисячі літрів спирту, тару та фурнітуру. Відкрито кримінальне провадження. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до 7 років. Тренування в залі на паузі. Пандемія коронавірусу внесла зміни в повсякденне життя українців. Суворі карантинні обмеження заморозили і спортивне життя. Стадіони та спортзали зачинені, а спортивні майданчики обнесені сигнальною стрічкою. Однак атлетам необхідно постійно підтримувати форму. Як це вдається дніпрянам – далі в нашому сюжеті. Відомий дніпровський фехтувальник Богдан Нікішин у професійному спорті понад 15 років. Він переможець і призер багатьох змагань українського та світового рівня. Для нього повсякденні тренування – необхідність, бо ж має підтримувати форму. Але зараз, через карантин, як і інші спортсмени, Богдан змушений тренуватися вдома. Про те, щодня мріє повернутися до спортзалу. Зараз тренуємося, як і всі спортсмени, в домашніх умовах. Приходиться тренуватися всі зали, все по місту на зараз. Закрыто, но в домашних условиях на самом деле тоже можно, конечно же, с нетерпением. И я и все спортсмены ждут, когда какое-то движение начнется, что когда этот коронавирус немножко отступит и начнется снижение всех ограничений. И уже, конечно, ждем, хочется прийти в зал и провести полноценную нормальную тренировку. Світлана і Віталій майже все життя займаються бігом. Через карантин тренування в залі теж були змушені поставити на паузу. Але без фізичної активності не обходяться. Бігають на свіжому повітрі. Кажуть, біг зараз – найкращий антидепресант. Ми всі як бігали, так і бігаємо. І наразі ми вважаємо, що спорт – це, мабуть, єдиний засіб підтримувати психічне здоров'я, не лише фізичне. І це вихід для тих, хто залишився вдома. Ми уникаємо
загальнодоступних місць, де багато людей, тому ми не бігаємо на косу, наприклад, але в мене є, наприклад, маршрут в Старі Кодаки, там немає люду, там немає поліцейських, і туди біжимо. Через пандемію COVID-19 займатися спортом заборонено на стадіонах, у парках і скверах та навіть в лісопарковій зоні. Можна лише бігати по тротуарах і то на більше двох. В обов'язковому райдері, окрім спортивної екіпіровки, паспорт, маска та дезінфектор. Парки закриті, все закрите, стадіони закриті. Вибираю міста, де удобно, де зручно. Вийшов, побіг, нікому не прив'язуюсь. В одну сторону, в другу маршрути кожен день міняю. Притримуюсь пульсових зон, нагрузку на організм стараюся не давати. Якраз время набрати біговий об'єм, щоб використати його, спользують цей карантин. Не зраджують традиціям і спортсмени-любителі. Не дивлячись на карантинні обмеження, у дніпрянина Михайла графік тренувань насичений. Каже, боїться втратити здоров'я не через коронавірус, а й за відсутності фізичних вправ. Я боюсь здоров'я втрати не від коронавірусу, а від того, що я перестаю займатися спортом, перестаю дихати свіжим повітрям. І для мене це важливо. Я привык бегать по утрам, мне этого не хватает. Під час бігу на вулиці маску можна не вдягати, а ось у громадських місцях – обов'язково. Штраф за порушення – від 17 тисяч гривень. Тому краще дотримуватися карантинних правил і бігати з користю для здоров'я, аніж від правоохоронців. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». 10 хвилин про любов. У Дніпрі зняли короткометражку про взаємини підлітків в умовах карантину. Її назва – «Поцілунок корони». Написання сценарію, зйомки, монтаж фільму і музичне оформлення – на все знімальна група витратила більш ніж 2 тижні. Хто грав головні ролі, як проходили зйомки і чи планується сіквел, знають наші журналісти. «Поцілунок корони» – короткометражний драматичний фільм. Його зняв дніпровський фотограф Дмитро. У центрі двоє закоханих підлітків. Через карантин вони замкнені кожен в себе вдома. Проте тяжіння дуже сильне. І попри зауваження батьків та небезпеку заразитися, зустріч відбувається. Однак наслідки її смертельні. Ну і основна ціль цього фільму – показати, що потрібна ізоляція не тільки від суспільства, але й від близьких. Ми показали, що к чому приводять такі романтичні подвиги. Подростка. Акторів для фільму режисер шукав через соціальні мережі. Першим на головну роль обрав Богдана. Хлопець розповідає, в ролі актора спробував себе вперше, але досвід роботи з камерою вже має. Я був моделлю в агентстві і в плані з камерою вже трохи працював. І коли мені написав Дмитрій, я подумав, чому б ні. В плані карантин і непоха тема, щоб засняти. Партнеркою Богдана на знімальному майданчику стала його дівчина. Каже, зіграти роль було нескладно, бо зараз вони з Богданом у схожій ситуації. Їх розділяє карантин. Але попри те, що вони пара, найважчою для Аліни виявилася сцена з поцілунком. Ми, виходить, заходили додому і повинен був бути поцілунок. Це найтрудніша була сцена. Как оказалось, потому что было трудно ее снимать. Мы очень долго не могли этого сделать. Фільм «Поцілунок корони» режисер виклав у мережу майже тиждень тому. На сьогодні його переглянули майже 1000 людей. Ймовірно, буде і продовження. Автор короткометражки вже має чернетки сценарію. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Врятували котика. До служби порятунку зателефонували мешканці вулиці Яна Ходоровського. Вони розповіли, що на даху двоповерхового будинку сидить кіт і не може самостійно злізти. ДСНСники не залишили тваринку в біді. Піднялися по драбині до кота, спустили вниз і відпустили на волю. На цьому в мене поки що все. На все добре. Бережіть себе та своїх близьких. Thank you.